наявність важкої поєднаної травми, забої головного мозку, травми грудної клітки, перелому кінцівок. На даний час стан пацієнта залишається важкий, він знаходиться на апаратному диханні. Є пряма загроза для життя. Проводиться динамічне спостереження, періодичні контрольні обстеження, в тому числі комп'ютерні томографії уражених ділянок і систем, плюс інтенсивна терапія, плюс при необхідності і при виникненні показів оперативне втручання. Про оперативне втручання з приводу черепно-мозкової травми питання не стоїть. Може бути проведена в найближчий час операція по стабілізації перелому кісток передпліччя. Автомобіль «Citroen» рухався в напрямку Львова. Ймовірніше всього не впоралися з керуванням. Занесло автомобіль на смугу зустрічного руху, де допустили зіткнення з вантажним автомобілем. Водій вантажівки в результаті ДТП не отримав травм, не постраждав. Відкрито кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху.